Вітаю! Мене звати Шаповаленко Яна. Я випускниця факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Уже 6 років поспіль працюю на всесвітньо відому компанію Coral Travel у сонячній Туреччині, в готелі, який входить у двадцятку кращих готелів в Туреччині, і займаю керівну посаду. Всім цим, в першу чергу, я, звичайно, завдячую своїй кафедрі готельно-ресторанної та курортної справи, нашому найкращому завідуючій кафедрі Капліній Тетяні Вікторівні та моєму найліпшому другу та куратору Роговій Наталі Володимирівні і всьому педагогічному складу. Дякую за віру в нас, дякую за терпіння, за відкриті шляхи перед нами, за те, що ви були не просто педагогами, за те, що ви були сім'єю. Пишаюся тим, що ви завжди знаходите щось нове, що ви розквітаєте з кожним роком. Студентам бажаю не хвилюватися, не турбуватися, ризикувати, летіти за кордон та шукати себе. Пам'ятайте, що поет завжди буде поруч, адже це одна велика родина. Пишаюся тим, що я була студенткою поет. Ви назавжди в моєму серці.